Державна служба зайнятості – це єдина державна установа, яка на безоплатній основі надає послуги громадянам, безробітним, які шукають роботу і звернули службу зайнятості за допомогою в пошуку роботи, і роботодавцям, які потребують кваліфікованих спеціалістів. Наша служба зайнятості передбачає надання декілька послуг людям. Це і працевлаштування, це і можливість отримання робочої спеціальності, можливо, перекваліфікація, це і надання одноразової виплати допомоги по безробіттю для відкриття власної справи. Тому дуже важливо, щоб знайти той баланс, коли і роботодавця влаштовує безробітний по, скажімо, його кваліфікації, по бажанню працювати, і безробітного влаштовувала би і заробітна плата, і можливість отримання повного соціального пакету і, звичайно, влаштуватися на роботу, яка подобається людині, за його освіту, за його освіту, за його фаховим рівнем. Другий рік вже поспіль служба зайнятості займається також і категорією громадян, які прибули до нас з Донецької та Луганської областей. Вони на рівні решта громадян, мешканців міста і району отримують всі передбачені законодавством послуги. Разом з тим, сьогодні вагома увага приділяється і людям, які приїхали, повернулися із зони проведення антитерористичної операції. І сьогодні з 1 грудня по 10 грудня проводиться всеукраїнська акція, всеукраїнська декада зайнятості для учасників, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Центром зайнятості, звичайно, передбачено проведення інформаційних заходів та семінарів із залученням спеціалістів-психологів. Тому що ми розуміємо, що люди, які повернулися із зони АТО, їм потрібна віра. Їм потрібна віра, віра у свої крила, у свій талант, у силу, у можливості все-таки знайти себе в цьому мирному житті.